Для Дениса Барінчика це був перший бій на професійному ринзі за останні 12 місяців. Чимала перерва для спортсменів. Перед глядачами на арені Tottenham Hotspur у Лондоні він з'явився у формі спецпідрозділу головного управління розвідки. Идеи приходят спонтанно, и они обрабатываются на протяжении 3-2 месяцев, добавляются всякие изюминки, и потом это выливается в такую большую речку, и потом уже море, потом океан, и это все прикольно и красочно. В андеркарді бою Тайсона Фьюрі з Дереком Чісорою Барінчик провів поєдинок проти француза Івана Менді, досвідченого боксера, на рахунку якого більше півсотні боїв і лише 5 поразок. А вже 3 грудня додалася іще одна. Бой пройшов... В принципе, под нашу диктовку пояс мы привезли в Украину, и эта победа присвячивается всем украинцам, та нашему генералу Валерию Залужному. Так как у нас перемог-то багато, и коли мы даже поїхали до табору тренувального, та були приємні новини про Херсон, про арбузики. Конечно, как обычно, мы изучали соперника. Я знал обоих еще где-то в июле месяце. Уже после того начал просматривать поединки. Постепенно разбирали. Было понятно, что это будет нелегкая прогулка, так как за 50 боев. Не все то получилось, что запланировали. Ну, слава Богу, без травм, победа, пояс дома. Двобій тривав усі 12 раундів. Барінчик активно намагався загнати суперника в кут. Та на початку Менді вдавалося тримати оборону. У 7-му та 8-му раундах француз навіть збільшив кількість вдалих атак. Да, забирали 10-й, Денис 12-й, но считаю, що Денис даже чуть-чуть раньше включився з 9-го. Где-то забирали раунди, какие-то брали отдых. Конечно же, перед чемпионскими раундами 10-11-12 мы изначально настраивались, что это будет 12 раундов бой. В останніх 3 раундах Денис додав швидкості і вдалих ударів. Зрештою, судді одноголосно віддали перемогу українському боксеру. Thunder Barinchik! У бою проти Менді українець не лише завоював титул Європейського боксерського союзу, а й захистив свій пояс WBO International. У планах титул чемпіона світу навіть попри війну, каже Денис. Адже саме військові та й самі українці його надихають до подальших успіхів у спорті. Вони поміняли мене в кращу сторону, і багато, думаю, люди с нашей страны, некоторые живут одним днем, что завтра может и не настать. И как-то по-взрослому на это все смотришь и думаешь, что ты во сне, в сказке какой-то, но, увы, это есть реалии. Выйти на ринг знову спортсмен готується вже найближчим часом. Про дату нового поєдинку Дениса оголосять протягом місяця. Даніил Снісер, Геннадій Нікеєнко, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.